альбом. Такі жошити. І блокнотик. Третьокласниця Лілія Моргунова роздивляється набір для праці, який вона отримала від благодійників. Мати дівчинки каже, має двох дітей, яких потрібно зібрати у школу. Грошей на канцтовари для малечі не вистачає. Виходить, я зараз отримую 4 тисячі дитячих, і мені реально не вистачило їх зібрати. Я купила частично. Я зайшла в магазин, купила там, 20 тетрадей, карандаши, такое трошки канцтоваров необходимо. І виходить, у мене ушло 600 рублей. Я вийшла з магазину з маленьким пакетиком. Канцелярське приладдя для школярів збирали під час благодійної акції «Коляда». Її організували активісти Асоціації «Жінок Дія». Допомогти малечі підготуватися до школи приходили небайдужі кропивничани. В неділю прийшло біля 50 людей, приходили з різними, хто що міг, той приносив, хто приносив нові канцтовари, це там зошити, навіть хтось приносив уже упаковані там папки з альбомами, з кольоровим папером, з ручками, хтось приносив просто взагалі те, що міг. Люди приносили не лише зошити, ручки, олівці, а й одяг. Допомогли школярам і працівники юстиції. Кожен із працівників наших колег принесли хто зошити, хто лінійки, хто ще якісь приладдя. Хтось кошти здав. І таким чином ми зібрали частину товарами, частину закупили для того, щоб дітям допомогти. Набори для школи отримали 25 дітей. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.